Цукровий діабет. Його називають хворобою 21-го століття. Це хронічне невпинно прогресуюче захворювання, яке характеризується абсолютною або відносною недостатністю інсуліну гормону, який регулює рівень цукру в крові. З кожним роком кількість хворих на цукровий діабет зростає і в Коростені. Всього в світі насчитується около 400 мільйонів пацієнтів. В нашому місті зараз около 2300. Почему около? Потому что каждый день эта цифра меняется. Кто-то, к сожалению, умирает. И примерно раз в день 1-2 пациента мы ставим на учет новых. Деток 11, это до 18 лет. Инсулинопотребных, то есть люди, которые нуждаются в инъекциях ежедневных инсулина, 427. Напоминаю нормы сахара крови. 3,3-5,5 натощак. Или в любое время после еды, если вы пришли в поликлинику не натощак, сахар не должен быть выше 7,8. 7,8 – это сомнительная цифра, а выше 11 – это уже диабет у вас точно есть. Потому что раньше, по старинке, люди определяли сахар натощак только до еды, а после еды никто его не определял. И поэтому многие-многие выпадали из-под нашего внимания. Всесвітня організація охорони здоров'я називає цукровий діабет неінфекційною пандемією. В Україні за останні 15 років захворюваність на цю ендокринно-обмінну патологію підвищилась вдвічі. Гостроту проблеми визначає не тільки значне поширення захворювання, але й швидкий розвиток ускладнень, що призводить до інвалідності і смерті пацієнтів. Лікарі постійно нагадують, за яких ознак слід негайно звернутися до медиків. Ожирение у нас как бы самый главный поставщик сахарного диабета второго типа, потому что у полных поджелудочная железа перенапрягается, печень тоже поражена, и рано или поздно при ожирении возникает диабет. Плюс это большой риск сердечно-сосудистых заболеваний, инфаркта, инсульта, в два раза выше случаев слепоты, очень высокий риск ампутации из-за заболевания. Напоминаю, первые признаки заболевания – полиурия. Часто мочится человек. Обычно днем не очень отмечают, а ночью. То есть 2-3 раза человек встает в туалет. Сухость во рту, жажда. Пьет воду. Худеет. Могут быть угри, могут быть фурункулы. Какой-то отит долго не заживающий. Инфекции дольше протекают, чем у обычных людей. Ранки довго заживають, це вже треба перевіритися. І, звісно, вес більше норми. З цукровим діабетом можна абсолютно нормально існувати. Ще раз напередодні Всесвітнього дня боротьби з цією недугою наголошують медики. Головне – вчасно виявити хворобу та не лікуватися, опираючись на поради друзів чи інтернету. Скільки пацієнтів, стільки діабета. У кожного свій організм, свій обмін веществ, у кожного свій підхід. І хто лечиться сам, він оказується чаще, к сожалению, в реанімації или в хірургії. Люди економлять ще на обслідуванні, крім того, що на лікуванні, вони ще економлять на обслідуванні. Самим важливим показателем компенсації діабету є аналіз гліцерилірований гемоглобін. Він показує, який був сахар в крові у людини останні 3 місяці. И этот же анализ, я смотрю, подходит ему этот препарат, не подходит, или дозу надо менять, или переводить на инсулин. И что пугает, у меня упало, как сказать, количество людей в день. Если раньше было 60-70 человек под дверями посещаемость, то сейчас 30, это хорошо, если пришло, это пугает. Розповідаючи про цукровий діабет, лікарі не лякають нас, а намагаються до нас донести. Діабет – нестримно зростаюча епідемія. Але зміна способу життя, харчування та уникнення стресів може запобігти катастрофі.